Добрий день. А що у вас по чому? У нас були брінки по 20 гривень, по 20. А мило? Мило по 50. Флажки по 10 гривень. Можна мені мило? По 15 гривень. Кожного дня після п'ятої вечора троє школярів з Красилова – Назар Ященко, Назар Іванюк та Андрій Шиманський – виходять з благодійною торгівлею для потреб Збройних сил України на вулицю у себе під будинком. Хлопці кажуть, це їхній уклад у перемогу України. На імпровізованому прилавку, каже один із Назарів, вироби ручної роботи, з виготовленням яких допомагає родина. Ми продаємо брілки та й прапорці, і мило, і іграшки колишні. Брілки моя бабушка робить, і прапорці, і мило. Другий Назар та Андрій – музиканти. Увагу перехожих до прилавка привертають грою на саксофоні. Назар, той, що музикант, говорить, музика допомагає зібрати більше коштів. Раніше я би саксофоном ми продавали, то назбирали 850, це за два дня. А от я достав саксофона, і от ми за день назбирали 1000 чимось гривень. Андрій зі своїм другом погоджується та каже, перехожі, буває, самі замовляють композиції. Саме популярне – це гімн України. І червона калина. Може, десь 5000 назбирали вже за ці всі дні, може більше. Мама одного з хлопців, Богдана Ященко, розповідає, якось її син запитав її, як він та його друзі можуть взяти приклад із дорослих, що допомагають армії. Спробували один раз, і це вдалося. І от натхнення і бажання в них от кожен раз зростало. Діти, каже жінка, щодня читають новини про війну та кожну із них переносять крізь себе. У мене навіть Назарі, от приходячи до мене на роботу під кінець роботи, він малює малюнки. Я один раз от подивилась, ми з колегами, там був воїн, якого от розстріляли за те, що він сказав «Слава Україні!». Він малює такі малюнки простою ручкою. І от коли зірвалося ГЕС, також оці малюнки є. І я розумію, що в мене дитина це кожен день переживає. Кошти, каже жінка, хлопці приносять до Красилівської міської ради. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.